розпочати презентацію Ригі Андрія Івановича про Юхима Ярощука, людини, чиновника, бюрократа, але в першу чергу державного мужа, відомого волинянина, який, перебуваючи на високому пості, зробив для нашого краю, для його розвитку повоєнного, неймовірно багато. Це людина, про яку варто сьогодні говорити. Досвід життя, діяльності, вміння знаходити шляхи до високої влади і вміння спілкуватися із кожним волинянином, чи то дитина, чи то пенсіонер, чи то керівник, чи це звичайний селянин. Людина, яка вміла віднайти кошти, вміла їх вкласти в те, що потрібно було для нашого краю. Складний, дуже відповідальний час. Волині повезло на такого керівника. І нам дуже приємно, що сьогодні на презентації цієї книги присутні ті, хто знав, хто спілкувався, хто працював у команді Юхима Арсентєвича. Життєвий подвиг. Нам дуже приємно, що цей фонд не розпорошений по родинних архівах, не розбрівся по колекціонерах, а знаходиться у державній установі, у державній скарбниці, у Волинському краєзнавчому музеї. І сьогодні ми можемо досконало вивчати історію нашого краю цього складного періоду за особистими документами і фотографіями, спогадами про цю людину. Я щиро дякую родині, яка тоді знайшла шлях до музею і залишила це у нашій найбагатшій волинській скарбниці. Книга є книга. Про книгу треба говорити, її треба читати. Книга під авторством і редакцією Андрія Івановича Бондарчука – це є неймовірно величезна проведена робота. Тому що тут зібрано спогади багатьох із присутніх. Тут зібрано газетні статті, інтерв'ю, документи, фотографії. І за усім цим вмістом цієї книги виступає людина, керівник нашої області, державний керівник, діяч, який, неймовірно, ще раз повторюю, зробив для нашого краю. І як його називає дехто, народний голова. Його любили, його поважали, бо знали, що якщо він береться за справу, ця справа буде вирішена. І в житті склалося так, що це був найскладніший період газифікації області, електрофікація населених пунктів, радіофікація, будівництво підприємств, будинків культури, шкіл та база, яку сьогодні не в кожному населеному пункті можуть отримати наші громади. Але ця база була закладена тоді Юхимом Арсентійовичем. Я хотів би до першого слова запросити кандидата історичних наук, професора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, голову нашої Волинської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Геннадія Мономенка. Це прекрасний доробок на краєзнавчій і науковій ниві нашого краю. І прошу до нас. Так, на мою думку, це така наша інтелектуальна толока. То він написав книжку про зниклі населені пункти, де зібрались люди до цієї книжки. Тепер цю книжку, навколо неї об'єдналось багато авторів, а й багато людей прийшли. Це показник його теж інтелектуальної діяльності. Це настільки важливо, що ми це оцінимо, можливо, пізніше. Але сьогодні я хочу сказати, що я не корінний волинянин, але дізнався про Юхима Ярощука в Києві.
коли познайомився з головою своєї спілки, на жаль, його вже немає, з Петром Тимофійовичем Троньком. І коли я сказав, що я голова спілки приїхав з Волині, він мене зразу запитав, а ви про Ярощука знаєте? Я кажу, знаю, що був такий голова. А от ми з ним дружили, а як там його рідні, близькі поживають? Ну, кажу, я тільки недавно на Волині, я не знаю, як поживають. Але пізніше, коли б він не приїжджав сюди, на Волин, Петро Тимофійович Тронько, він вкрав квіти і йшов їх покласти Єхиму Арсентійовичу. Я тоді подумав про себе. Рівень київський, рівень волинський, скажімо, ну, інколи така думка, що там в Києві всі такі, що вони, що він там до периферії, але наскільки шанувала людина з Києва нашого волинянина, це показово. Я хочу сказати і про те, що Рокіті були цікаві, і, мабуть, ще не одна книжка вийде про ті роки і про людей, які творили в цей час. Це складний був час для становлення і економіки, і аграрного сектора, і документи про це говорять, і спогади говорять, і ті, хто тут сьогодні присутні, які працювали в ті роки, вони це добре знають. І там я здивувався, коли побачив це тут з написами, що це стільки, бо я книгу то подивився, що аж стільки співавторів у вас, Андрій Іванович, то я тому і вирішив, що це інтелектуальна толока. І хочу підтвердити, що такі книжки нам потрібні. Сьогодні в краєзнавстві багато з'явилось книг про населені пункти. Це добре. Про людей, які там живуть, про походження цих населених пунктів. Але про людей треба писати, і писати, мабуть, ще більше, ніж ми сьогодні пишемо і згадуємо. Бо це є ну, та сторінка нашої історії, яка швидко плине, може швидко зникнути. І я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї праці як голова спілки, подякувати музейним працівникам Анатолію Михайловичу за те, що зберегли документи і матеріали. Подякувати родині, що вони знайшли, куди віддати ці матеріали, які будуть використані і пізніше і нашими учнями, і студентами, і науковцями. Ну і оскільки тут є автори, то я хотів би послухати, що вони скажуть. І подякувати і видавцям, ну і Андрію Івановичу в першу чергу. Дякую. Дякую. Просимо вас сюди. Хочу представити, ну, Андрія Івановича, як акумулятора такого, який зібрав нас усіх навколо своєї книжки і сьогодні навколо вечора. Ви знаєте, ми про нього окремо скажемо. От Ольга Сергіївна Ярощук, онука. Ярощука. Дуже приємно, що на такому вечорі із такою пошаною сьогодні вона знайшла час прийти до нас. Я хотів би запросити до нашої робочої президії ще Світлану Васильівну Політило, директора видавництва «Нацтир'я», яка зробила цей витвір вже книжкового мистецтва. Прошу до нас сьогодні, ми вам надамо. Безумовно, що політик і державний діяч це поняття невідділиме в Україні і раніше, і на сьогоднішній час, тому що пов'язана особа державна була керівник області із тою чи іншою політичною силою, а вона була в свій час одна. Але вміння завжди залишатися людиною на будь-якій посаді, що не завжди вдається і тепер декому, от, якраз привід, щоб поговорити про державця, владця. І я хотів би запросити до обговорення, до слова Валерія Івановича Бортнікова, доктора історичних і політичних наук, завідувача кафедри, професора нашого сильного Європейського національного університету. Політичних убеждень. Напевно, тільки така порядна людина, морально чиста і світла, як Єхим Арсентійович, могли зібрати тут в одному залі представників
кількох різних її поколінь і політичних убіжень. Це особливо актуально зараз, коли йде така страшна навала на нашу країну. І це тим більше символічно, що Андрій Іванович і багато тут, хто ставили витоки боротьби за незалежність України. І це, мені здається, якраз внесок, от ця праця, ця книга, внесок в нашу єдність. Ще я б хотів зауважити, що ці спогади, вони надзвичайно потрібні для написання майбутньої історії Волині і історії Луцька, які в нас, на жаль, за роки незалежності ще немає. І у нас впереді ще колосальна робота, щоб створити таку історію і наукову, і популярну. І в мене от є пропозиція, до речі, я йшов сюди, подумав, що було б дуже здорово, якщо б ми написали історію Волині в спогадах. От такий розробити проєкт, подумати, як його організувати, і історію Волині спогадів, які спогади вже написані колись раніше були, і зараз, і зберігати, і продовжити цю традицію. Я думаю, що якщо б Анатолій Михайлович Мізєв взявся би і наших краєзнавців, взялися б за цю справу, було б це дуже здорово. Ще раз хочу подякувати Андрію Івановичу і всім авторам за цю чудову працю і бажаю вам здоров'я і творчих усіх. Дякую. Василь. Андрій Іванович – людина непросидюча. От, мабуть, це від його професійної журналістської діяльності, бо журналіст мусить бути там і тоді, де щось відбувається, де відбувається значиме, треба встигнути от, і слідкувати за всіма подіями. Це чудова риса, от, але ще величезна працелюбність і працездатність. Тому що якщо скласти, що вийшло із піктора Андрія Івановича на протязі хоча б декількох останніх років, то диву даєшся, коли він відпочиває, якщо він о 9-й виходить з дому, а вертається, мабуть, теж о 9-й, тому що він за останні роки відкрив, створив і відкрив музей історії Луцького братства. Він активно позиціонує діяльність і розвиває Луцьке Христовоздвиженське братство, яке очолює вже не перший рік. От, підняв із руїн і відновив братський некрополь під Христовоздвиженською церквою, музифікував його, зробив додатковий туристичний об'єкт. Це те, що найближче нам, те, що найближче нашому краю, відстоювання інтересів в нашому краї. Це депутат першого скликання, народний депутат України першого скликання. Людина, яка приймала безпосередню участь у прийняття Конституції. І знову ж таки скажу, дуже щасливий тим, що Андрій Іванович рахується у нас фондоутворювачем і весь комплекс творення нової Конституції, української Конституції, нашої держави незалежної, його особистий фонд знаходиться вже у фондах Волинського краєзнавчого музею. Це чудовий приклад для того, як треба ставитися до раритетів національної нашої історії. Андрій Іванович – письменник, журналіст, громадський і культурний діяч, релігійний діяч, тому що важко знайти зараз людину, яка так довго і цілісно стояла на позиціях українізації православної церкви, православ'я на Волині. Він є член і Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України, Національної спілки краєзнавців України. Це той букет, який увінчує його творчий і життєвий шлях. І ще хотілося побажати йому одного року такого плідного, творчого, активного громадсько-культурного життя. Він автор цієї книжки, автор ідей. Ви, мабуть, помітили там такий дуже невиразний підпис. Відомі люди Волині.
революції. Андрій Іванович започатковує цю серію і цим запрошує всіх вас до творення цієї серії. І цим він закликає нашу владу до фінансування і підтримки цієї серії, тому що про історію Волині і її людей треба сьогодні писати і треба видавати, щоб на полках наших бібліотек і бібліотек, в першу чергу, шкільних, студентських, стояли такі книги, на яких можна вивчати історію нашого краю і на яких можна вчити підростаюче покоління. Запрошую Андрія Івановича для представлення книги. Шановні друзі, причина такого зібрання нашого є вихід книжки. Вихід книжки – це, здається, така подія, може, ординарна, але це не ординарна подія. Тому що книга – це пізнання світу, це пізнання нашої історії, і історії міста, села, людини. Звичайно, світ пізнання нашого минулого – це не така просто собі подія, тому що десятиліттями нас виховували у іншому світі, інших цінностей, іншої історії, яка сфальсифікована. І тому Україна до цього часу борсається у проблемах. Незнання історії призвело до того, що в нас розгорілося вогнище на півдні і сході. І те, що роблять ті, хто пишуть книги на такі теми історії, те, що роблять музеї, те, що роблять архіви, це, розумієте, це такі маленькі кроки, але які от змінюють людину, роблять її іншою, роблять її патріотом України. Якраз це цієї якості в нас для багатьох не вистачає. Взявшись за цю тему, тему Юхима Арсенійовича Ярощука, який є моїм земляком і земляком моїх односельчан, які приїхали сьогодні, багато сюди, я їм щиро вдячний за це. Ось є тут і Василь Васильович, голова сільської ради нашої, от, і є тут інші люди, досить авторитетні. От, є, вони вже в Луцьку живуть, от Микола Петрович Сідляров, Анатолій Федорович Олександрук, Іван Якович Кисляк, це все Сирахович, є тут старовижівці, це все земляки. З нашого села то є дивне трошки село, з якого вийшло три депутати вищих законодавчих органів трьох держав – Польщі, УРСР і Незалежної України. От. А ще, якщо уточнити, то з Ярощуком ми жили на хуторі. Це хутір 15-ти хат такий, і це з цього хутора два депутати. Ну, то мене, безперечно, зобов'язувало і земляцькі почуття, але найперше зобов'язувало те, що таку неординарну особистість почали забувати. І це справді так, від нас живих залежить, чи ми будемо пам'ятати
тих, хто вніс щось в нашу історію, чи ми забудемо. Плин часу, наші турботи, отакі буденні, вони поглинають і все ховається. Адже ви візьміть, от, ну, Ярощук, як кажуть, він працював в пору комуністичну. Це складно було подати таку людину в наш час. Ось один навіть патріот мені кинув такий докір. Та як же ти, каже, націоналіст такий, будеш писати про комуняку? Я кажу, я не вважаю, що всіх треба чорною фарбою і чорним і минулим все за перекреслювати. Якщо сформулювати, хто такий Ярощук, бо можна багато про якості ці говорити його, то я б його назвав сучасним європейським керівником, який діяв у тоталітарній державі. І чому ми у нас так одного керівника пам'ятають, іншого забувають? От. Вивчаючи його діяльність і спілкуючись з багатьма людьми, я зрозумів, що це була така неординарна особистість, яка була, ну, будемо казати так, вислів, білою вороною і в тому суспільстві. Але його тримав на посаді талант, організаторські здібності і людяність. Оце якраз моральні риси людяності багато керівників гублять, ставши, сівши у керівне крісло. І оце їх губить. Юхимир Сенкевич, керуючи 16 років областю, беззвільно, будучи депутатом 4 скликань, він не втратив якраз оцієї риси. Риси людини, людяності. І тому, зустрічаючись з багатьма людьми, я не зустрів жодної людини, жодної підкреслення, що вона щось негативне сказала про Ярощука. Хоч він так був комуністом. Так. Ну, можна бути і комуністом тоді, але робити людяни. Як мені казав наш поет Лазарук, навіть у КДБ, каже, навіть у КДБ знаходились люди. Ну, так. Інакше всіх розстріляли. І оця якраз риса його проявилася ще в одному аспекті. Розумієте, я думав, ну, що видаючи, працюючи над цією книгою, ось, ну, будемо казати, ну, це все-таки державний діяч, будемо казати, це від влади, що влада долучиться до цієї книжки. Ну, я розумію, зараз складнощі є, фінансові дуже великі. От. Ну, у влади не знайшлося грошей, так? Я б її, чесно кажучи, міг і видати, напнутися і за свої гроші видати. Я пішов іншим шляхом. А як це був, по суті, такий психологічний, може, зондаж або що, дослідження, як відгукнуться люди, якщо звернутися до них за допомогою? І ось у цій книжці є список жертводавців, які якраз основну частину взяли на себе. От. Ніхто їх не примушував. От. Але це якраз допомогло створити таку народну книгу. І участь сама, я розцінюю участь. Тому це я вияв пошани цих людей до такого імені.
Ну і що ще спонукало, я вам скажу, я говорив, що не можна забувати. Ми живі повинні пам'ятати про таких людей. І як афоризм каже, що мертвий не той, хто помер, а мертвий той, про кого забули. І я ще переконався, що треба це робити тому, що от згасало ім'я. Ви знаєте, що була вулиця Ярощука, найдовша вулиця в Луцьку. От. Потім, як ви казали, приїхав представник ЦК, зробив зауваження, що в нас мало у назвах значить, синонімів старшого брата. Значить, перейменували вулицю у Карла Маркса. Так? Значить, готель у Росію, промінь у Москву. Що, від цього додалось патріотизму в нас? Тому це стирається. От хіба відзначали навіть при радянській владі? 60 років Ярощуку відзначали? Ні. 70 років відзначали? Ні. Вже 80 років в незалежній Україні відзначали? Ні. І 90 років ми відзначили з допомогою музею і інших установ, провели конференцію, відкрили горельєф. До речі, я тут описую в книжці, що мене спонукало ще йти далі. Коли я з робітниками вночі, вже ввечері встановлював цей горельєф, от, ну, такі дві жінки у цьому будинку, де він жив, знайшлися дуже екзальтовані. От, що ви робите тут? Я їм пояснюю те, де ваш дозвіл. Ну, я заручився цим. Скрайні був таке прохання, щоб дати дозвіл на встановлення. Вони запевнили, що є дозвіл, значить я встановлюю. І нас дійшло до того, от що вони кажуть, ми викличемо міліцію. Ну, я не вірю, що це можливо. Ну, викликайте. І ось справді приїхала міліція. Ну і що міліція? Так вимагає документу. Я кажу, є документ. Де він? У мене нема, ну є. Ні, все, піде, мене тягнуть у машину. А хто? А головне, що капітан питає, кому ви встановлюєте? Я кажу, Ярощуку, Юхиму Арсенію. А хто такий Ярощук? Ну, думаю, кажу, якщо капітан не знає, хто такий Ярощук, значить, то я роблю правильно. Ну, факт, що мені довелося телефонувати керівництву міста і керівництво міста в міліцію, і тоді цьому капітану подзвонили, і таким чином мене відпустили. А вже на ранок ми відкрили цей горельєф. Ну і будемо казати, теж опитування, коли робилось, коли ми проводили конференцію до вулиці, журналісти опитували Ярощука. Небагато сказали, хто такий Ярощук. Небагато, я вам скажу. Ну, але те, що зробив він, ну, я вам скажу, і працювати йому було дуже нелегко в цих умовах. От, багато допоміг мені Микола Іванович, який був його заступник, от, Михайло Дмитрович Юхта, з яким працювали в архіві. От, це була там такий майданчик. І було всенародна будова така оголошена. На ній задіяні були і підприємства, і установи, в тому числі і обком партії, обвиконком, міська рада і міський комітет партії. Так?
І от вже до закінчення, до 1 травня, він мав відкритися, а опікав це Ярощук. Як виходить постанова ЦК, яка забороняє будувати і фінансувати спортивні і інші споруди. Це серйозно. Значить, все. Обком партії легально реагує, от, створює комісії, і ті, хто на цьому об'єкті навіть працював з обкому партії, приходить, нічого, нібито нічого не знають, де, от, що це таке ви робите тут? Ніби вони не знають. Що ви робите? Потім Юхимера Сентюєвича на бюро слухають, і його за корисну справу всю тут вліплять йому до гану. От. Оце вам як було працювати. Ну, багато людей йшли до нього просто як до людини, до керівника, з яким можна поговорити. Я сам зустрічався з ним, він доповів мені дечому. Ось тут є досить моментів таких, навіть історичних, які розкривають, як споруджувався той чи інший об'єкт. От, яка історія, наприклад, там будинку якогось. От, я вдячний Миколі Івановичу, що він зберіг дуже багато фактажу із цього. Ось. Ну і це стане пізнавальним матеріалом для того, щоб люди дізналися більше про цю людину. Виконкому обласної ради депутатів трудящих, перший на Волині міжколгосний будинок відпочинку оголосити відкритим. Бажаю відпочиваючим прекрасну відпочинку, набратися нових сил, новим міцним здоров'ям, включитися в трудову діяльність на благо нашої радянської батьківщини. На трибуні члени ради будинку відпочинку, голова тілівособовець Володимир Волинського району Василь Макарович Герасимчук. Дорогі товариші, дозвольте сьогодні цей виключно святковий день поздоровити вас усіх з днем відкриття першого відпочинку. Ще можливо тільки умова радянської влади. Як відповідно комуністичної партії радянського уряду про зміцнення економіки колгоспів, про дальше постановлення і про дальше всіх необхідних умов. Ми з вами разом змогли за такий колгоспів крок підняти сільське господарство, що дало можливість нам готувати такі чудові палати, як ми сьогодні його відкрили. Ми сьогодні з гордістю можемо сказати, що на честь зустрічі радянської влади, стаючи такий палац відпочинку, це майбутній санаторій, це здоров'я наших колгоспників, а це додатково тисячі тонн хліба, десятки тонн молока і м'яса. Ми можемо запевнити наш рідний уряд, центральний комітет нашої влади, що колгоспники Волинської землі, які ніколи раніше не могли відпочивати, ця земля планета кров'ю наших батьків і сестер. І в умовах радянської влади Волинь перетворилась область високоразвитою промисловістю, передовим сільським господарством. Ми звільняємо наш уряд, нашу партію, що надаємо всі свої сили для того, щоб нести свій гідний вклад будівництву комунізму в нашій країні. Дозвольте подякувати всім будівельникам, всім, хто приймав участь в цьому споруді. Дозвольте подякувати тим, хто сьогодні створив святковий відпочинок. Подякувати всім обслузі, хто сьогодні тут працює. І тим, хто організовував сьогодні цей свят. Я думаю, що не помилюсь, коли він нас назову.
і знайшли в архівах Волинського радіо. От, колега Андрія Івановича Василь Пічук. І дуже приємно, що якраз сьогодні він прозвучав, тому що документи бувають різні. Книга серед них також, і особисті документи, і спогади записані на папері, голос людський також є документами. Нам дуже приємно, що дух епохи він передає. Але ще тоді так сильно не дякували партії, як вже було потім. Вже було потім. Власне, тут іде відкриття побудованого на гроші наших колгоспників, наших сіл, санаторію, профілакторію, тоді лісова пісня. Оце відкриття. Є ще фрагмент по відкриттю будинку культури чи школи у селі Кортельці, але я хочу запросити до слова Василя Пичука. Прошу. Перш за все, дорогі друзі, ну, десь на небесах Василь Герасимчук не обідеться, що я голос почув. Вчора ввечері монтували цей фрагментик, зараз комп'ютері, там пішла рисочка інша, ну і, як кажуть, крім голосу Юхима Арсентійовича, честь якого книга сьогодні видана, прозвучав ще. Так що, ну, історія є історія. Він говорив як голова колгоспу, бо це був міжколгоспний будинок відпочинку. І колгоспи вносили свою скромну лепту, як кажуть, ото, на його будівництво. Держава на цей будинок нічого не давала. Ось. Це було зроблено в 67-му році. Там голос відчули на вступу. Я мав щастя працювати при двох шефах. Того так довго працював. Голос це Дмитра Івановича Терещенка, всі старше покоління його знає. Ну і сьогодні на презентації присутній мій багатолітній шеф Святослав Пирожко. Це не тому, що еківоки в сторону шефів, ну але кадри вирішують все. Це ви знаєте, тут керівники сидите. Достойні кадри на різних щаблях щось роблять. В незалежній Україні бачимо, де їх беруть підворітні. І отаке ліплять, і отак ми маємо. Але перейдемо до книжки. Дякую за подвиг колегу і письменнику, і односельцю Юхима Арсентійовича. Дякую видавцям, які не досипали ночей, щоб все-таки за 3 тижні зробити цю книжку. Я вже не сподівався, що буде сьогодні презентація. Андрій Іванович це знає. Кажу, Василь, спи спокійно. Світлана Васильівна завірила. Там контора працює чітко. Буде навіть 30 екземплярів, але на презентації буде. А потім конвеєром підуть книжки для масового поширення. Ну, але бачите, скільки тут вже насіяно і десь там в складах більше лежить. 1000 примірників – це великий тираж зараз. Чого написав я спогади? Ну, мав приємність як молодий журналіст і потім вже середнього покоління журналіст зустрічатися з цією неординарною, чудовою, людяною людиною. Допоміг він мені, закінчувався мій строк, термін молодого спеціаліста 3 роки, як ви знаєте, тоді й треба було давати квартири випускникам вузу. Залишалося десь 3 місяці, бачу, не квартири, не гуртожитку, десь там тиняюсь по кутках. А тут ще й оженився на біду чи на щастя. А там 9 людей в 2 кімнатах. Батько каже, хочете, що ти мені в Луцьку вибрати багато собі невістку? Тобто нам невістку, ото мати каже. Ну, кажу, були з хатами, але на кота буду казати ви. І я Василь, і кіт Василь, то часом переплутаюсь. Якого ж Василя кликати десь там до їжі будемо жартувати, отак, щоб не постійно все на серйозних тонах говорити, бо в нас радість сьогодні, що вийшла книжка. І наважився я, пішов, Іван Іванович Курів, Царство Небесне, щось, нема квартир, нема. Кажуть старші фахівці, Матвій Савич, Василь, 3 роки, далі ти будеш чекати, може 10-15 років. Бо раз у 7 років десь давали квартиру для радіо, преса була на першому місці, орган ЦК, то їм дорога, моїм колегам. А ось хто працював, бачите, на радіо, і ще телебачення тоді не було, то ми були підпорядковані радянській владі. Ну, а радянська влада воді все вершить, а виявляється, не все вершить. От. Курив знизав плечима, нічого не було.
Пішов я на прийом до Єхима Арсендійовича, вислухав. Що я до вас прийшов? Кажу, залишається 3 місяці. Кажуть, що далі я потім. А що ти сюди? Ви звідки? З Ружищенського району. Каже, знаю цей район, я був депутатом. А з якого села? До Росині. О, каже, то мій виборчий округ. Тебе вибрали, значить, твої батьки мене вибирали. Я кажу, я школярем там був, в спогадах там є. Тато прийшов і каже, понасіно до мами, розумний, порядний, інтелектуальний чоловік сьогодні. Ми таких не чули в нашому клубі. Будуть вибирати його депутатом. Але головне, що він пообіцяв усім, хто клуб забитий був, хоч там місць 300, такий був вже побудований клуб, будуть обирати депутата. І пообіцяв, що буде школа. Не тому, що оберете мене, каже, а ми вже запланували. То я сміливо до вас приїхав, щоб і пообіцяти. І дійсно в 57-му році зустріч була в лютому, у вибори були в березні. Ось бачите, в Синівському виборчому округу номер 49. Нічого я не придумав, просто підтвердження тут документальне є. Приніс тато цю листівку, як зараз агітки кажуть. Бачите, на якому папері обирали тоді, а не на блискучих, товстих, спеціальні номера. Вибери мене, вибір мене, дам вам чудову райське життя. І вибираємо багачів олігархів. Але до діла ближче. Школа почала будуватися. За першим разом я в вуз не поступив, приїхав у серпні, бо Микита Сергійович придумав правильне рішення, 2 роки треба трудового стажу. Пройшло, а я ж теж мав трудовий стаж, тільки школу закінчив. Приїхав зі Львова назад, факультет журналістики залишився поки що в мріях. Ось, пішов на будівництво, щоб вже не випрошувати в батька копійки навіть на кіно, а щоб щось заробити. Ну і Маліновського, всі ви знаєте Маліновського, це його дід, був виконробом, почали будувати школу. Будували школу десь там так, рік, півтора року. Вже в 58-му році, в листопаді, друга чверть, школа стала, як кажуть, як гарна конфетка стала до ладу. Сільські діти з 10 сіл стали ходити в літню школу. Ось. Ну, але скажете, що ж ти забув головне? Тоді піднімає трубку, з'єднайте мене з Терещенком. Ну, всі ми знали Дмитра Івановича, і Святослав Костянтинович теж, бо приймав від нього, як кажуть, ключі і печатку. Ось. Дмитре, а що ти там молодого фахівця не хочеш? Він не справляється з роботою. А якого? Ну, от сидить переді мною, там щось чуть не плаче, Василь Федчук жартує. Думаю, да я ж не плачу, скаже Дмитро Іванович, прийду, що ти за кореспондент, що вже там то саме. Ну, але він знав його жарти. Ото каже, думай, щоб мав чоловік житло. І отак ми отримали житло. Але допомогло, що Новицький Анатолій, який був старшим редактором, жінка каже, на Волині я не буду, старі батьки, виїжджаємо на Черкащину. Ото мені вселили мене у Хрущовку, жив я там 20 років, поки нове керівництво і комітету, і міста, пан Антон Кривицький, хоч революція вже йшла, все-таки розширили. На особистому я не буду зациклюватися далі, але мав приємність робити репортаж із відкриття школи, щоб якось змазати те, що забагато написали. Я все-таки ведучого попрошу там всього 30 секунд на відкритті школи в Серегович, хай рідні земляки почують, що він в Кортелісах, вірніше, в Кортелісах, бо відбудовувалось село. І першим ділом із об'єктів таких культурно-мистецьких, освітніх, було будівництво школи. Ось тоді приїжджав Березняк, майор Вихор, як потім ми дізналися, не давав нам інтерв'ю, хоч Юхим Арсентійович підвів, каже, хлопці, це дуже розумний чоловік і багато цікавого має. Підходимо, каже, хлопці, не пора ще. 25 років секрет. Бо він розвідгрупою, знаєте, спасли Краків вони. Ну, пройшло 25 років і дійсно вийшла його книга «Демс Піро». От. Ну, але саме головне для нас, журналістів, що дякуючи Юхиму Арсентійовичу, він тоді
І вам, Микола Іванович, що ви все-таки мусили той рядок зняти будівництво телятника і записали будівництво будинку радіо. Отак почалося будуватися в 72-му році, будинок став будуватися будинок радіо. Ну, де зараз ми всі разом, де? Бо за 20 років українська незалежна влада не побудувала палаців для телевізійників. Ще раз дякую за подвиг, за все. Здоров'я вам, щоб ця серія «Видатні люди Волині» продовжувалася. Це, як сказали професора, дуже корисна книжка. Але 1000 примірників, вона буде в усіх школах і бібліотеках. От зараз буде, мабуть, відкриття школи в Кортелісі. Протилогічне оновлено граю. Говорить в своєму виступі голова виконкову обласної ради депутатів Бродянської Товарської Росії. На закінчення Юсин Артентів сказав: «Дорогі товариші, дозвольте за дорученням Бюро обласного комітету Компартії України і виконкову обласної ради депутатів Бродянської восьмирічну школу Дениса Артеміса оголосити відкритою. Бажаю педагогічному колективу легких успіхів у вихованні підростаючого покоління, щастя в особистому житті, а вам, юні друзі, відмінних успіхів у навчанні, щоб ви стали добре підготовленими для великої творчої праці у здійсненні завдань комуністичного співтовариства. Хай вам щастить у новій школі!» Прекрасний матеріал, прекрасний документ епохи, який також треба чути, і для декого він і близький, і знайомий. Тому я... На мій погляд, ця книжка, це тільки маленька частинка і життя, і діяльності прекрасної людини, який Марсен Черепчуков, з яким мені прийшлось працювати в керівних посадах не багато, не мало, майже 15 років. Я найбільше із всіх тут, які присутні, які відсутні, які вже немає в житті, працював з Юхим Арсенчем Чуком. Що хочеться сказати до того, що тут відбувся? Юхим Арсенчевич, в своєму житті дуже вважав за необхідне спілкуватися з людьми. Якби зараз, хорошо, що було відкриття будинку колгоспника, як тоді міжколгоспний будинок саме. От питання про це, а чому побудований там будинок, а не побудований на світі? Це ж питання. От хто відповість на це питання? А справа в тому, що коли вибирали це місце, ми з Юхим Арсеньовичем виїжджали туди, ну, разів, я знаю, 10 чи більше, без проєктантів, без архітекторів. Тому що проєктантам і архітекторам, скажімо, місце, то вони і на Марсі запроєктують. Справа в тому була, що вибирали не Світязь, а вибирали зовсім інше озеро. Юхим Арсенчевич багато говорив із тими, хто там живе, з селянами, які от живуть около цього озера. Маючи на увазі вже тоді, що це не буде тільки будинок відпочинку колгоспників, а це буде санаторій. А санаторій, то краще місце було, ніж Світязь. Ну, я хочу, багато можна цікаво розказати про цю людину. Значить, до речі, ви згадали Петра Тимофійовича Тройка. Значить, мало хто знає, а мало хто знає. Петро Тимофійович Тройко був депутатом від нашої області.
Поріжджанського виборчого боку, депутата, комісії про це сказано. Але раніше, чим оце все робилося, то з ним Ким Васильовичем я часто виїжджав. Ну, така цікава деталь. Ви пам'ятаєте, ну, хто помнить, хто читав, хто знає про це. Йшла постійна реорганізація. В свій час у нас було скільки? 38 районів, так? 37 районів було. Районів було 37, після війни. Потім менше, менше. І потім, значить, ото була ліквідація районів. Були створювалися міжколгоспні об'єднання територіальні, створювалися нові райони і так далі. І от, наприклад, така деталь. Ліквідували райони. Ну, наприклад, де? Ну, в тому ж саме, значить, Старовині. Ліквідували. Приміщення куди? Приміщення пішли під якісь потреби. Битовка, дитячий садок, перукарня і так далі. Потім райони відновили. Стало питання, що навіть немає квартири, щоб дати квартиру секретарю міському райкому партії голови райкомкому. Це ж було, це ж реальні справи. Ми з Юхим Арсенчевичем їздили тоді в Каті цей район. Маневицький район. До речі, керівники Маневицького району хотіли все, ну, майбутні керівники тоді. Хотіли зробити райцентр не в Маневичах, а в Колках. Та в Колкасі. Таке було теж цікаве історія. І от коли ви приїжджали в ці райони, значить, довго розглядали питання, як же розмістити нові органи, які були ліквідовані, де розмістити, де приміщення взяти. Через тиждень знову їхали в цей район. Це в Старовижу, це в Ратну, це, значить, в Маневичі. Тобто, Юхим Арсентійович там, приїжджаючи сюди, звичайно, я з ним обов'язково їздив, тому що я займав таку посаду, яка була зв'язана з ресурсами, це з ресурсами була зв'язана. Ну і результат був, тому що це спілкування з людьми було, шукали шляхи, як вирішити це питання. Ну така цікава деталь. Ну от знаєте що, от скільки вже незалежності не так. От як там незалежна Україна, скільки вже років. Ну, в обласному центрі не побудували ні одної школи за цей час. Ні одної. Бо за час, коли головою облконкому був Юхим Арсенійович Рябчук, а головою міста був тут от я, побудували небагато. 5 шкіл. 5 шкіл. Тобто кожного року була школа. І ставлення там Юхим Арсенійович до спорту. Там, і там я цікаво, фотографії, по-моєму, помішана, да? До речі, до цієї школи, значить, приклав хорошу руку Петро Тимофійович Тронько, от, і Юхим Арсенійович саме, тобто багато там. Але зараз є там повідомлення, що собі там хтось заслуги приписує, який не має ніякого відношення до цього. Є такий. Тому справедливо таку історію про наш край. Про наш Волинський край, значить, про тих людей, які, значить, дуже багато залишили на сьогодні там, залишили стики, що сьогоднішня влада не вистачає ні краски, нічого, понімаєте, щоб покрасити, понімаєте, скрізь, крім десь якогось місця. От тут є Василь Васильович, Василь, ну, власне, продовження цієї серії. Хто пам'ятає, що 2 роки назад вийшла така невеличка книжка, це Стасячина Микола Шитаренко, «Погади» і його інтерв'ю. І це така перша проба була, яка зробив обласний краєзнавчий музей спільно з бібліотекою і ентузіастами, які хотіли зробити такий перший крок до видання подібної літератури. От. Я рахую, що кожен із присутніх тут може спробувати написати свій життєпис у вигляді спогадів. Це буде вже документом і посібником до вивчення історії цього періоду. Прошу, видавництво «Надстил».
Ну, дійсно, коли людина приходить в цей світ, то вона повинна посадити дерево, побудувати будинок і дати продовження своєму роду. Але бувають особистості, які, проживши життя і відходять з цього світу в інше буття, не мають після себе що залишити. А зовсім інша ситуація виходить із Єфимом Арсенійовичем Ярощуком, тому що дійсно це така визначна особистість, на якій базується частина нашої історії, частина історії Волині, частина історії Луцька. І якщо в який куточок не підеш, там десь є його той кирпичик та цеглинка до побудови тієї нашої історії і тієї віки, яку ми прожили. Комусь була вона позитивна, була вона негативна, але це є історія. Ми від неї нікуди не дінемося. І сьогодні дуже багато виступаючих піднімали про те питання, що дійсно 23 роки незалежності і ми не маємо історії Волині. Її треба робити, її треба писати. І сьогодні, якщо брати Європу, то в Європі утворюються цілі інститути по ось таких спогадах. Історія із спогадів людей, які пережили певну якусь віку в історії, вони рахуються найціннішими. Я думаю, що Андрій Іванович поклав оту цеглинку до історії нашої Волині, до історії і Луцька також. І він теж ті всі книги, які за своє життя випустив Андрій Іванович, він такі непідйомні глиби піднімає весь час з історії і будує оту нашу таку, можна сказати, якусь історію Волині, яку треба ще побудувати. От я думаю, що ця книга, яка вийшла в видавництві «Настир'я», займе належне місце в історії нашої Волині, і ще науковці, всі, хто будуть писати цю історію, будуть ще неодноразово вертатися до цього. Мені приємно було спрацювати з Андрієм Івановичем, що він підняв це таке забуте ім'я на сьогодні, можливо, бо вже молодь, напевно, що і не знає його. І ми дійсно розпочали з Юхима Арсентійовича Ярощука серію «Визначні постаті Волині», і будемо надіятися, що ще отих багато імен, які будували нашу історичну Волинь, нашу Волинь, війдуть належним чином і будуть в історії відновлені. Так що, Андрій Іванович, я вам щиро дякую. І будемо надіятися, що це буде те саме. Я запрошую до слова ще Андрія Івановича. Яка ж доля того тиражу, тисячі екземплярів? По-перше, я хотів би почати з чого, що працювати довго довелося в державному архіві. Це, я вам скажу, читаючи, що, так, що те книжки як млинці пекли, але це гіркі млинці. І такі книги або інші, або ось такі, як оця книга, яка, я про неї скажу, це на ці книги автор працював 7 років. І я хочу, Миколаївич, вам вручити цю і ще одну книжечку, якої у вас теж немає. Дякую вам. Спасибо вам, брат. І тут співорганізаторами в нас цього заходу є Волинська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Чілки. Я хочу вам, як керівнику Антоніна, подарувати оцю книжку. Це унікальна книжка «Архів Української церкви. Історія Луцького братства та братського монастира 1617-1833 роки». Я вже казав, що автор працював 7 років, збирав ці матеріали.
Ну, чому вона, я її представляю, тому що я долучився до цього, як кажуть, людина, яка допомагала фінансово її видати. Ось. Її ще нема в бібліотеках, ось, в окремих закладах є, але треба, щоб вона була в такій установі, як бібліотека. Так. Тепер оці дві книжки вам із тиражу, який є, я кажу, що я виділяю для всіх бібліотек області, буде тільки згодом, ще не видані всі весь тираж, але я вам дам, щоб ви безкоштовно передали у бібліотеки області. І от наша яка книжечка нова. Прошу. Андрій Іванович, про таку постать бібліотеки зобов'язані, оскільки мережа бібліотек формувалася якраз про Єхима Арсенійовича Єрощукова. І, напевно, перше відрядження директора під на той час ліцею Віри Феодосіни з приводу документації бібліотеки припадає на 1967 рік. Очевидно, це було за прямим патронатом Єхима Арсенійовича. Те, що ми маємо бібліотеку і маємо що перебудовувати і поліпшувати. Дякую вам. Дякую вам. Аналогічний такий книг Анатолій Михайлович музею. Це осередок, ну, як то мовити, який виконує дуже важливу роль у формуванні нашого світогляду, особливо молодих. Я не переоціню, якщо скажу, що музеї, архів, наукові бібліотеки – це ті об'єкти і ті такі світочі наші, які змінюють суспільство. От. І вони незримо, але допомагають будівництву незалежної України. Так. Прошу. Василь Іванович. Дякую, Андрій Іванович. Стосовно книг, тут є, ну, не всі люди прийшли, які задіяні в цих двох напрямках, як співавтори і ті, які допомагали. Ось. То тут є, я бачу, підійшли люди, які можуть забрати ці книжки. Інші, хто побажає придбати, є тут, можна їх придбати. Ось. І кошти, які будуть виручені від продажу, підуть для потреб бійців Азов, а конкретно це полк Азов і артилерійський дивізіон, який щойно сформувався, де воює і мій онук Андрій. Ну, він щойно сформувався і потребує дуже багато допомоги. Тому що зброя є, а оснащення немає. От. Тому ці кошти підуть туди, і там є скринька, якщо хто хоче пожертву зробити. Значить, може нести пожертву. Щоб я, як кажуть, не виглядав, що це я від себе роблю, це ось є, значить, лист. От таке Міністерство внутрішніх справ. От, і це Азов. Ось, розрахунковий рахунок буде вказаний у газеті «Волинь», можливо, і в інших газетах. От. Хто може долучитися, то прошу. Тому що, ну, така ситуація, якщо вистачить, значить, і в деякі школи я думаю, книгарні ключі там буде, так, і вчителі, ось, ну, а потім ще.
видасть нам її ще. Основа ще не завершена, і я хотів би запросити до слова Василя. Відноситься скептично до того, що робить Андрій Іванович років 8 назад. Все був в заботах. То газ, то дороги. Я вже з сільським головою 12 років. А потім Андрій Іванович думав, що можна зробити День села. Зробив з'їзною конференцією. І тоді перший раз я посидів в залі своєї школи і зрозумів, що робота така, що я роблю, хороша робота, але треба і згадувати те, що зробити. Треба згадувати те, що зараз не робимо, починав хтось робити. Почнемо з того. Мені дуже приємно, що сьогодні ми маємо можливість прочитати цю прекрасну книгу, тому що хоч мені 47 років, але я Михайла Арсеньовича не пам'ятаю, звісно, знаю тільки хутір Зя Рощука, де він родився. Ми колись в дитинстві, в юності, дуже там відпочивати. І зараз їздимо, розглядимо. Знаємо, що він свій час побудував нам прекрасний будинок культури, прекрасну школу, пошту і так далі. І год закінчилось. Є проєкт, виділене місце, як каже, місце символічно, там коли стояв Лені, як кажуть, наш ідол. Ми його свій час зняли, зараз буде стояти стела, яка буде називати наші пам'ятки нашим пращурам, батькам, засновникам села, засновникам нашого життя. І далі, вже ви в курсі, багато хто був в приміщенні нашого майбутнього музею. Ми починали, тяжко було, може, я знаю, як було, але закінчили ремонт. Хотів зробити опалення, і, будь ласка, буде збирати матеріали для майбутнього музею. Ну, вже він не буде такий, як був старий наш музей. Я, може, ми будемо старатися, може, що буде краще, але такого, як був, вже не буде. Той музей, звісно, був там, де зараз стоїть церква, я ще пам'ятаю його. Я туди заходив, як був малий, то як вам треба, як ми, в казку. Там можна було і побачити і звірей, чучел, і кабана дикого, і вовка, і козулі, і оленя. А потім в слідчому можна побачити наших дідів, батьків, їхні ордени, медалі і так далі, тому подібне. Ну, кімнат багато, я зараз не пам'ятаю, що в якій було, але було доволі інтересно. Ну, де вам подівся, теж не знаю. Трошки лишилося в школі, зберегли, трошки, може, по людях. Але будемо обставляти наш новий музей. Я надіюсь, що багато чого вернеться назад. Ну і все-таки... Його вже немає 42 роки серед нас, але виходячи з того, скільки присутніх у цій залі є, пам'ять про нього жива. Хотіла би подякувати Андрію Івановичу за написання цієї книги, адже спочатку він взагалі знайшов нашу сім'ю 2 роки назад і запросив на відкриття меморіальної дошки 10 жовтня 2012 року. І дошка відкрилася. Пізніше, в кінці жовтня, запросив мене Андрій Іванович у школу. Там відбувався 55-річний ювілей у селі Сереховичі. Завдяки, знову таки, Андрію Івановичу, я була там вперше. Зараз ось презентація цієї книги. Багато було роботи зроблено під час написання її. Були зібрані інтерв'ю односельчан, колег, членів сім'ї. Були зібрані відомості з архіву Києва. Зібрані систематизовані фотографії, довідки, посвідчення. Ну, звичайно, Андрій Іванович така особлива людина старої закалки, яка ставить мету і рухається до
береш до досягнення цієї цілі. Від імені нашої сім'ї Ярошиків я хочу подякувати вам, Андрій Іванович, за невичерпну працю, за те, що ви робите для спогадів Тюкема Арсенійовича Ярошика. Бажаю вам здоров'я, життєвої наснаги і здійснення. Шановні колеги, батько прийшов із бажанням сказати Андрію Івановичу або про книжку, або хороше слово. Хто бажає, прошу. Можу вас привітати з цим творчим того. Це прекрасну, велику справу ви зробили. Ви розумієте, розкрили обличчя Мінчевного Ярошика, а всієї нашої Волині. Показали в образі шановного нашого керівника, показали прекрасну нашу Волинь, прекрасну наших людей. І в цілому це все справило досить гарне таке враження. Тож, міцного вам здоров'я, щастя, благополуччя і творчого натхнення вам на многі благі літа. Побільше таких мусор. Я вам теж дякую, що ви долучилися до цієї роботи і допомогли. А кому як не нам цих дякам, так ви кажете? Жубляки, Сергович, композитор. Так, це вже буде. Дякую. Всіх вам благодарю. Може, так? Шановні друзі, дозвольте мені, от я в цьому залі так оглянув по обличчях, мабуть, я тут все присутній, не знаю, чи це правда, чи це не справдиться, але вважаю, мабуть, найстарший. Мені в травні місяці наступного року виповниться повних 85 років. З них дві частини, вже 50 років більше я на Волині. Я сам корінний галичанин з Львівщини. Закінчив університет в серпні місяці 54-го року. І після закінчення одержав направлення сюди на Волинь на роботу в числі інших молодих юристів. На роботу мене брав світлої пам'яті Юхим Арсентійович Ярошчук. Він приїжджав туди. І коли розподіл був, значить, з ректоратом домовились, що він мене бере на Волинь в числі інших молодих юристів. Пропрацював я у Волинському облвиконкомі, як приїхав сюди на роботу, рівно 21 рік, безперервно, 21 рік. З них на посаді безпосередньо помічника голови облвиконкому Ярошчука працював 6 років. Ну, ви розумієте, що це значить працювати помічником? Це, як кажуть, коняшка така, яка треба було готувати все на засідання виконкому обласної ради, на засідання сесії, рішення, всю документацію, виступи готувати для голови і так далі. Приходилось сидіти, як кажуть, днями і ночами. Було такі багато моментів, що йшов на ніч. Прийшов додому вечором, повечеряв що-небудь і пішов працювати цілу ніч. Треба було сидіти і готувати. Бо тому що, ви знаєте, одержував матеріали з місць, з відділів, з управлінь облвиконкому, але такий неякісний матеріал був, що треба було щось сідати і переварювати і так далі. От. Дуже часто заходять до нього відвідувачі.
з управління і так далі, готовить на Києві якісь прохання. То тепло написують, що знаєте це. Він зразу доторкає мене, Михайло Миколайович, подивіться, підготуйте. Я беру цей лист, чи, значить, що там треба направити в Київ Раду міністрів, подивився, приніс, ой, каже, тепер вже можна направляти. От. Так що я багато почерпнув стилю його роботи і так далі. Я не можу зараз займати багато часу, вже було все правильно дуже сказано. Ви знаєте що? Що багато після і до нього, ще я пам'ятаю, працював Марко Якович Ткачук, головою облвиконкому. Але прийшов секретар обкому Іван Самойлович Грушевський. Ну, знаєте, щось ми не зжилися. Вже десь півроку пропрацював Качук, потім його замінили, значить він пішов начальником управління культури. І через це в той час він не став, значить, на пост першого секретаря обкому партії. От. Ну, що зробиш? Бачимо, коли щось позитивне, значить це обком партії, а якщо щось десь скривив, значить не те, зразу шишки летять, значить, бо тому що це був господарський орган, по суті діла. Значить, треба було мати партійний куток. Але я не мав партійного кутка, значить, я пішов на роботу тоді начальник управління обспоживчого. Ну я повинен сказати, що Єхим Арсентійович це була щира людина. Він не брав машину і говорить, беріть командировку, на цілий тиждень їдемо в район. Там чи Володимир Волинськ, чи в Коли, чи куди, значить, і він заходимо в райвиконком, він до голови облвиконкому, дає завдання, що от я разом з своїм помічником, він має доручення йти по ваших установах, значить там і по відділах культурників району, і, значить, конкретно претензії пред'являє. Там сиділи червоні, ви розумієте. Потім я, звичайно, що дивилися на мене, знаєте, косо, тому що я, так сказати, долучився його родини. Він взяв шество над його родиною. Я був присутній, тому що виходила така книжка «Історія міст і сіл». України, кожна область. І по Волинській області Тронько приїжджав сюди і розглядав, як іде підготовка цих питань. От. Було такі багато це, що ми виїжджали, я в одній машині разом сідає Євгеній Арсентійович, сідає Тронько, мене беруть, я їду разом з ними в район, і ми скликаємо нараду там і вирішуємо ці питання. Так що я не хочу хвалитися, але я теж брав участь безпосередньо у вирішенні цих питань. Я тут шкафи зібрані всі, в мене які вийшли, і хочу передати цю історичну пам'ять своїм дітям і внукам. Спогади в мене невеликі, маленькі. Тут сидять наші шановні батьки, Борис Дмитрович Ситник, де працювала Ніна Романівна. Наша колега, наша вчитель, красуня, така, як її і онучечка. От, подивіться, це портрет Марини Романівни. І дружина Юхима Арсентійовича. Дружина Юхима Арсентійовича. Тобто вчанка сама.
І коли Ніна Романівна працювала, ніхто ніколи не відчував, що це дружина високопосадовця. А коли Юхим Арсентійович приходив з великою повагою, так до колективу, як і всі решта батьків. А якщо синочки бешкетували, чи не в ту сторону щось десь навчалися, отримували на горіхи так само, як і всі решта дітей. Оце підтверджує і я свідок цю людяність, яку вони, ці великі люди, мали. А вам особисто дякую і дай Боже, щоб вам Бог дав ще, от писав, багато років Андрію Івановичу, щоб ми ще мали ваші доробки передати, що нашим нащадкам. Дякую. Ви теж молодець. Анна Львівна, я вам скажу, теж одна із фундаторів нашої армії. От, вона допомагає, чим може. І це нелегко приходиться, але вона це допомагає. Це наші дорогі діти. Так, я вам дякую. Майстер увазі Юхим Арсентійович. Доля. Я вдячний долі, яка мене направила в 56-му році з Одеси в Луць, і я по сьогоднішній день луцянин. Так випала знову ж таки доля, що секретар Юхима Арсентійовича запросила мене до нього. Я прийшов, а ми з ним були знайомі, і він просить: Борис Дмитрович, треба пошити ретинове пальто. Я у Юхима Арсентійович, пошити ми пошиємо, але зараз немає ретину. Я буду в Києві, отримую ретину, тканину, а вона була тоді і модна, і цінна, і будемо шити пальто. У мене ретин є. Треба зняти мірку і чим швидше виготовити цю річ. Ми не так давно відкрили ательє вищого зряду. Там працював закрійник, висококваліфікований примарчик Володимир Міфанович. Я прийшов по дзвони, викликав його і кажу: значить, все бере необхідне, йдемо, знімає вірку на пальто Юхима Арсентійовича. І там в коридорі можете придбати її. От, якщо автограф треба, то можна зараз або згодом. І я кажу, що кошти все акумулюються, будуть на оборону. Так. І я хочу щиро подякувати всім, хто долучився до цієї справи. От, це наша спільна зараз справа. Спільна чому? Тому що зараз загроза нас об'єднала, і нам треба повертатися поволі до історії. Бо тільки правда історії може змінити оце, як Левко Лук'яненко казав, запамбулену свідомість. Тільки це, тому що силою їх важко. Треба і силою безперечно, там зараз силою воюють. Але решту людей, вірних громадян, от, треба такими заходами, правдою. Я хочу вам подякувати всім, тим, хто долучився співавтори, як фундатор, от, тут далеко не всі прийшли, і подякувати організаторам оцієї презентації. Андрій Михайлович, в першу чергу, то вам дякую і вашим працівникам, які зробили таку чудову виставку. І подякувати бібліотеці, яка долучилася, нашій універсальній науковій бібліотеці, яка долучилася до цього. Ну, і якщо ми, кожен з нас буде таким не тільки в залі в цьому, а і
присутствуючим людьми, таким агітатором історичної правди, це можна розраховувати, що ми змінимо на користь суспільства і освідомість на користь нашої незалежної України. Ну, а тепер є там деякі порції кави, хто є час. І прошу сюди піти. Автограф прем'єрник. Ну, як завжди, презентація стосується завтра. Мені довелося працювати в облдиркомі на протязі приблизно 15 років. Сам факт того, що я попав на роботу в облдирком, я трапився тоді, коли Луцький район з'їхав перший заступник облдиркому Ткаченко Олександр Олексійович. Нікого з керівництва району не було і знайшли мене як голову райкому. Я голову райкому. Переговорив зі мною, поцікавився справами в районі і поїхав. Проходить деякий час, проводить з прийомною облконкому і говорить, що запрошує Олександр Олексійович мене на співбесіду. Приїхав на співбесіду, поговорили з Олександром Олексійовичем. Він запропонував мені роботу помічника, його помічника. Значить, ну я спочатку не погодився, тому що зарплата була нижча, ніж голови райплану. Але сказав Олександр Олексійович, що це питання вирішить. Ну і з квартирою також мав вирішити питання, тому що в Луцькому районі будувався якраз будинок, і я мав там отримувати квартиру. Проходить ще тиждень, і мене знову запрошують в облвиконком на співбесіду. Ну, я даю згоду працювати в нього помічником. З квартирою також питання було пізніше вирішено. Через деякий час слухалось питання, не пам'ятаю де вже, на засіданні виконком. Ні, не на засіданні, а якійсь обласній нараді. Мене запрошує Єхим Арсентійович і дає завдання підготувати виступ йому на цю нараду. Перед тим накидали тези, я зробив свою роботу, він подякував мені. І на цьому, як кажуть, цей період роботи закінчився. Але ж хочу сказати, що в цілому за період роботи Віктора Арсентійовича, от в колективі якась була така творча, добродушна, можна сказати, атмосфера. Значить, вимогливість, вона не межувала, а разом ділилася, не ділилася, зараз поєднувалася із байливістю, дбанням про кадри своїх працівників. Такі випадки, щоб залучення мене до підготовки, були ще не один раз. І завжди, значить, траплялося так, що всі питання готувалися дуже добре. Зараз, хорошо.